На межі Івано-Франківської і Чернівецької областей почали капітальний ремонт дороги регіонального значення Криворівня-Чернівці. Відкрили відремонтовану ділянку протяжністю 4 кілометри в селі Верхні Ясині. Це значить, що дорога проходить повз такі населені пункти, як Буковець, Косів, Мамаївці та Новий Киселів. Головне, щоб це свято тут не зупинилося, а продовжувалося до Чернівців. Ця дорога, вона з'єднає Чернівці, з'єднає Верховину, з'єднає Буковель, з'єднає Івано-Франківськ. І ця дорога – це жива артерія, яка дасть життя людям.